Переді мною замість люди, завдяки яким ми сьогодні, вчора і завтра маємо можливість казати «Слава Україні!» Героям слава! Переді мною люди, якими пишаюсь я особисто. Переконаний, пишаються ваші родини. Переконаний, що будуть пишатися все наше суспільство. Ті вчинки, які ви робите сьогодні і завтра, залишають нам, дають нам, викреслюють нашу незалежність. Викреслюють її, як з каменя точиться скульптура, як точиться дух українства, який сьогодні ми відстоюємо щодня, щохвилини. В Солідарі, в Мар'їнці, в Бахмуті, на Запоріжжі, на Харківщині, на Херсонщині, на інших областях. Ваші історії подвигів і про те, як відбили ворожі атаки, знищили за один бій понад 80 ворогів, зупинили танковий хід танків, знищили багато техніки, евакуювали поранених бійців, медики, зупиняли ход ворожої техніки на блокпостах і інші багато подвигів надихають інших на те, щоб відстоювати нашу незалежність. Від себе особисто, від президента України Володимира Олександровича Зеленського, від уряду хочу подякувати вам за ваш ратний труд, за ваш внесок в нашу незалежність. Саме завдяки тому, що ви опинилися там, де ви були, в нас є незалежна українська держава. І саме завдяки тому місцю, де ви будете завтра, в нас буде незалежна українська держава. Інших варіантів у нас немає. На жаль, не всі з побратимів дожили до сьогоднішнього дня. Давайте, говорячи про вчинки і подвиги, вшануємо хвилину мовчання тих, хто не зможе бути сьогодні з нами. І ми всі з вами чудово розуміємо, що головні бої ще попереду. Головні сутички і головне перемога ще також нас очікує. Ще багато чого треба вкласти, сил, здоров'я і життя для того, щоб наближати щодня і щохвилини нашу заслужену перемогу над ворогом. Ми обов'язково це зробимо, ми обов'язково зможемо відсвяткувати це разом і подякувати одне одному за те, що ми зберегли нашу неньку державу для нас і для наших дітей. Дякую вам ще раз, сердечний уклін. Слава Україні! Героям слава! Полковника поліції Науменка Сергія Миколайовича.